герої звів, поки їх згадують. І якщо дійсно буде такий день, бо там вирішується, бо там і 20-го на Майдані загиблі, ви знаєте, але в цю дату, ну, в сучасній війні найбільше були втрати. Суцільний безлад та антисанітарія. Так виглядає квартира одного з боржників, який заборгував за постачання води 48 тисяч гривень. На сьогоднішній день проблема Дніпра – це є критичним питанням національного, я б сказав, навіть міждержавного рівня трьох країн сусідніх. Сплав – це в першу чергу командна робота. Тут ми один одного як підбадьоримо, так і мотивуємо. Команда, вперед! І раз! «29 серпня з нагоди Дня пам'яті захисників України біля меморіального комплексу на горі Карачун відбулись чергові урочистості. Цього разу на алеї пам'ятних історичних дат встановлено гранітний шеврон. У відкритті знаку взяли участь представники силових структур, волонтери та рятувальники. Захід організований військовим волонтером Мариною Квіткою. Вшановуючи пам'ять загиблих військових, пом'янули також і цивільних. Повинні бути соціально відповідальні проекти для родин загиблих щодо вшанування пам'яті загиблих, щоб пам'ять не перетворилась у безпам'ятство. Поминальну літургію провели настоятель храму Святого Володимира Української греко-католицької церкви отець Віктор та настоятель храму всіх святих Православної церкви України отець Владислав. Упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Наразі в Україні сформовано Міністерство у справах ветеранів. Його представник у Донецькій області також відвідав захід. Анатолій Володін – учасник бойових дій. Був поранений, направлений до шпиталю. Важкі події літа 2014-го згадую із сумом. Важке літо було 2014 року, так. Армія була не підготовлена, звісно. Ну, ми вистояли, Україна вистояла. Треба згадувати тих хлопців, які дійсно віддали саме дорогоцінне, що в них є. Це життя на захист, на наш захист, того, щоб зараз, да, тут міни не взривались, не було війни. Починаючи з 2014 року, подібні заходи підтримують військові, громадськість, низка організацій, селищних, районних і міських рад Донецької області та різних регіонів України. Пам'ятні знаки встановлені зусиллями родини скульпторів Рожик з міста Коростишів, сім'ї Богач з Дніпра, Івлєвих зі Слов'янська. Свята захисникам України творці фільму «Іловайськ-2014» батальйон «Донбас» презентували свою стрічку в Івано-Франківську. У ній, відзначають, намагалися максимально правдиво розповісти про іловайську трагедію, а також показати бійців, котрі потрапили в оточення. В основі сценарію – історія командира штурмової групи батальйону «Донбас» Тараса Костанчука, який у стрічці грає самого себе. Тут інтриги ніякої немає. Критики відзначають, ну так, інтриги в нас ніякої немає, бо історія ця відома і вона давно вже була опублікована. Але ця історія дала нам можливість розповісти от через одну долю, яку ми ставимо ніби в центр цю сюжетну лінію, розповісти взагалі про людей і війну. Фільм – це погляд бійців батальйону «Донбас». То, як вони побачили цю війну. Сценарій писався з їх спогадів, з їх розповідей. На жаль, ми не змогли у фільм втиснути все, що ми почули, що нам розказували. Ми взяли те, що нас вразило. Особливістю фільму є те, що у ньому знімалися близько півсотні добровольців батальйону «Донбас». Втім, у стрічці йдеться не лише про учасників бойових дій, а й про мирне населення, яке живе в умовах війни. Моя героїня, як вона взагалі, як уособлення всіх жінок на війні, які змушені викручуватися і якось виживати. Взагалі, для мене вона символ того, як залишатися людиною у будь-якій життєвій ситуації.
особливо на війні, в цьому зміненому страшному стані. Бійці, котрі пережили Іловайську трагедію, відзначають, авторам вдалося передати атмосферу кривавого серпня 2014 року. Вона максимально передає атмосферу, вона максимально передає саму історію. Те, що відбувалося так, там було більш масштабно все, трохи страшніше все це виглядало, насправді, ну, я про саму битву. Але я думаю, що якщо навіть глядач відчує хоч те, що ми намагались передати, я думаю, люди будуть розуміти, що, ну, що відбувається там, і перестануть забувати про саму війну. Переглянути фільм можна в кінотеатрах. У прокат він вийшов якраз до 5-ї річниці розстрілу української колони під Іловайськом. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402. Пан Віктор працює в Сторожинецькій центральній районній лікарні лікарем-анестезіологом. Каже, він потрапив у четверту хвилю мобілізації. За півтори роки служби в найгарячіших точках сходу України він бачив усе, але закарбовується в пам'яті назавжди втрата пацієнту від важких поранень. Наша історія завжди має бути нагадувати нашим нащадкам, що все-таки ми незалежність вибивали і своїми силами також. Люди, які втратили своїх рідних, вони будуть пам'ятати. Це назавжди. Люди, які, ну, не втрачали, але були причетні, волонтери, теж пам'ятають. Ну, інші люди, можливо, десь колись. 29 серпня, День пам'яті загиблих воїнів АТО. Ще одна чорна дата в історії нашого українського народу. Кажуть, Господь вибирає найкращих. Імена найкращих синів нашого району сьогодні викарбовані на цьому пам'ятнику. Найкращі сини і дочки. І ми, родини загиблих, як ніхто, знаємо, що таке втрата рідних. Меморіал, що відкрили у середмісті Сторожинця, проєктували самі військовослужбовці. Серед їхніх макетів на конкурсі обрали найкращий, який тепер має нагадувати жителям громади, на які жертви пішли військові, коли взяли до рук зброю та пішли боронити нашу незалежність. В цей день пам'яті сказати слідуючі. По-перше, сказати дякую. Дякую всім, хто залучився до створення цього меморіалу. Тяжкими зусиллями це було зроблено, але це було зроблено. Дякую всім, хто був небайдужий. Дякую всім, хто підтримував. Обов'язок влади сьогодні – пам'ятати тих, хто загинув. А це 13 чоловік, які не вернулися, наші герої. І це нас зобов'язало все-таки думати над тим, щоб гарне місце в центрі Сторожинців, в сквері, зробити такий меморіал, тому що вони своїм подвигом показали нашим молодим людям, що таке любити батьківщину, що таке патріотизм, що таке переживати за те, щоб наше молоде покоління вчилося їхнім поступкам. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Дніпрі до Міжнародного дня жертв насильницького зникнення презентували експозицію, присвячену українцям, котрі опинилися у неволі через бойові дії на сході країни. В рамках проєкту, який отримав назву «Забуття гірше зради», представлено зо 30 фотокарток мешканців області, які тримають фото полонених родичів. Можновладці зазначили, що головною метою заходу є привернення уваги до проблем сімей, які через події на сході країни розлучилися зі своїми рідними. На жаль, проблема родин зниклих безвісти, вона досі не вирішується державним шляхом. Тобто є закон, є робоча група, яка повинна працювати, але закон прийнятий ще в тому році, в серпні, якщо я правильно пам'ятаю. Але робоча група ще не почала працювати. І ми розуміємо, що пошук цих людей, це він лягає саме на сім'ї. Одним із персонажів фотовиставки стала мати нині полоненого військовослужбовця Людмила Слабоус, яка наголосила на важливості проведення заходу. Ця виставка для нас, щоб люди побачили, що в країні йде війна, реальна війна. Для когось ООС, для когось було АТО, а для наших хлопців це справжнісінька війна. Вони попали в зелений коридор, не було змоги, вони не відступили назад. Ви розумієте, була змога, хтось там повернувся, хтось там. Я нікого ніколи не суджу, я не Бог. Але діти йшли, і вони виконали наказ.
За словами посадовців, така подія дозволяє містянам побачити контраст між цивільним та військовим станом, а також наочно ілюструє руйнівні наслідки подій на сході країни. Адже станом на теперішній час, за офіційними даними, в регіоні понад 30 осіб вважаються зниклими безвісті, однак у реальності ця цифра може бути набагато більшою. У нас в області 33 особи вважаються зниклими безвісти. Це 18 військовослужбовців і 15 цивільних осіб. І ми, це офіційні дані, які нам підтверджує СБУ. І ми, навіть маючи ці офіційні дані, ми не розуміємо, хто з них у полоні, а хто з них, ну, взагалі місце невідомо, де вони знаходяться. І я повторюю, що це такий тягар саме на цих родинах. Тож переглянути світлини, представлені на фотовиставці, дніпряни можуть на першому поверсі у приміщенні Дніпропетровської облдержадміністрації. Об'єктив, 27 канал. Всі здорові і не щеплені. В багатодітній сім'ї Макугон від вакцинації відмовилися, розповідає мама Олександра. Нікого із 5 дітей не вакцинує. Своїх дітей я не щеплюю, тому що це моє глибоке переконання, що ні ртуть, ні формальдегід, ні фенол, інші хімічні речовини, які діють на центральну нервову систему, не є для моєї дитини корисні. Є навіть статистика: 3% дітей, які проходять щеплення, отримують або інвалідизацію, або помирають. Та сама дитяча раптова смертність – це це причина щеплення, що доказано. Навіть в тому ж самому Японії, коли вони перестали щеплювати до 2 років, у них немає дитячої раптової смертності, хоча вона була. Та лікарі стоять на своєму, кажуть, ніякого іншого захисту від недуг, крім щеплення, немає. Отримує дитина їх із пологового будинку. А це проти туберкульозу і гепатиту, до року від дифтерії, правця кашлюка, хібінфекції і поліоміеліту, і в 1 рік проти корі, паротиту і краснухи. Іншого захисту від інфекційних хвороб, ніж щеплення, не існує. Тому тут не може бути іншої думки, дітей необхідно щепити. І коли ми щепимо дітей 95%, то не може бути розповсюдження інфекційних захворювань і не може бути спалахів інфекційних захворювань. І щеплення ми починаємо з пологового будинку. І додають, серйозних ускладнень від вакцинації у дітей бути не може, це винятки. Важкі ускладнення, ну, я маю інформацію щомісяця про ускладнення і таке інше. Важких ускладнень вже не один рік в місті Рівне ми не маємо. 14 серпня на прес-конференції екс-міністр освіти Лілія Гриневич та колишня виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун повідомили, що тих дітей, які не будуть мати відповідних довідок про щеплення, до школи не пускатимуть. Про це йдеться на офіційному сайті Міністерства освіти і науки. Я вважаю, що це є дискредитація і дискримінація, і не мають право ні завідувачка дитсадка, ні директор школи не допустити дитину до навчання, тому що це не компетенція їх. І якщо вам говорять, що вони визвуть поліцію, коли ви прийдете, то я раджу батькам 1 вересня, 2 вересня приходити зі своїми дітьми до школи, і коли їх не допускають до навчання, визивати їм поліцію і писати скаргу на директора чи на завідувачку дитсадка за перевищення повноважень. Проте юристка Тетяна Бідюк каже, що у даному випадку законодавство на стороні навчальних закладів. Якщо це стосується дошкільної освіти, то це закон України про дошкільну освіту. Якщо це стосується уже шкільного віку, то це закон України про освіту. Така заява цілком правомірна, оскільки дані положення закону підтвердив також своїм рішенням Верховний суд України. Постанова була винесена 17 квітня 2019 року, в якій Верховний суд прийшов до висновку, що колективне благо переважає над індивідуальним правом особи щеплювати чи робити профілактичні щеплення, чи не робити таких щеплень. Поки що в управлінні освіти Рівного кажуть, 2 вересня всіх дітей до школи прийматимуть. Однак
Якщо будуть виявлені ті діти, які не щеплені, і цих дітей нема ніяких протипоказів з цими дітьми і з батьками, вирішено з дітьми, а з батьками буде проводитися відповідна робота. Тобто буде їм дано час, щоб вони розпочали те щеплення або закінчили той, скажімо, щеплення, які не зроблені. Загалом у батьків думки щодо вакцинації, щодо допуску дітей до навчальних закладів різняться. Як з однієї сторони і добре, і погано, тому що батьки хвилюються за здоров'я своїх дітей. Тому що зараз щеплення, більшість вони негативно впливають на здоров'я, більшість вони фальсифіковані. Ну, але і вчителів я теж розумію, вони теж хвилюються за здоров'я інших дітей. Я думаю, що обов'язково діток щіплювати, того, що проходять різні захворювання, і при тому страдають дітки, які щіплені. Ну, не знаю. В мене двоє діток і обоє щеплення всі мають. Мої діти щеплені, а інші не щеплені. То бажано, щоб були всі на рівних умовах. Я думаю, що це неправильно, що не пускають буду дітей. Якщо не хочуть щеплення робити, то й не треба. Чи пускатимуть діток до школи і садочків буде видно із початком нового навчального року, як працюватимуть та чи дійсно готові працівники освіти забезпечити відповідне навчання учням без щеплення, покаже час. Виконавча служба, полісмени та представники водоканалу. У Павлограді відбувся рейд по неплатниках за водопостачання. На сьогодні борги населення становлять 40 мільйонів гривень. Тому підприємство вимушено вдаватися до жорстких заходів, таких як відключення абонентів від водопостачання або навіть арешт майна. Проте неплатники не поспішають відкривати двері представникам закону. Десь відповідають сусіди. Не знають вони сьогодні вдома, що це вас так багато поприходило, що це таке за нападіння на нас. Борг. На? Борг повинен. Вони живуть тут, ні? Так. А що не відкривають? Ні, ніхто не відкриває. Може вони на роботі, я не знаю. А хтось, відкривши двері, одразу ховається. Ні, Сабата Іван Степанович. Державна виконавча служба з приводу заборгованості. Він здесь проживає взагалі? Ні. А прописаний? Немає. Подождіть. Не дочекавшись відповіді, представники виконавчої служби залишають у дверях листи з позовом. Розносимо виклики боржників для того, щоб вони з'явилися та надали принаймні свою декларацію про доходи та дізнатися причини невиконання їх судових рішень. Зокрема, з сплати заборгованості з комунальних послуг, з водопостачання та водовідведення. В разі, якщо буде можливість потрапити у житлове приміщення та наявна можливість описати майно, таке майно буде описано та передано на реалізацію відповідно до законодавства. В одну із квартир цього дня таки вдалося потрапити, проте арештовувати тут не було що. Суцільний безлад та антисанітарія. Так виглядає квартира одного з боржників, який заборгував за постачання води 48 тисяч гривень. Власника приміщення вдома не було, але його у відчиненій квартирі чекав знайомий. Який товариш? Обикновенний, як це обозначити? В смислі обикновенний? Та просто знайомий дуже довго років і все. Місний житель? Ну да. Як фамілія? Перевіряйте. Червяков Ігор Валерійович. Не дочекавшись господаря, представники водоканалу перекривають водопостачання та пломбують лічильник води. Як відреагують боржники на таке попередження, покаже час. Ілона Беспалова, Артем Деревецький. Новини ПТРК. Екосистема міста – дуже крихкий механізм, грубе втручення в роботу якого може привести до невідворотних наслідків, кажуть спеціалісти. В історії були випадки повального знищення бездомних тварин, які порушували екосистему, розповідає доцент Одеського національного університету імені Мечникова Володимир Немерцалов. Епідемії чуми в середньовіковій Європі зв'язують з активною охотою на відьм. Атрибутом відьми вважалась кошка, і уничтоження кошек і сов приводило к вспышки численності гризунів, а в принципі вслед за гризунами на них активно розпространялись блохи, які, собственно, і переносили чуму і воздействовали таким образом на людей.
Негативний досвід втручення в екосистему був і в сучасному світі. Наприклад, в Китаї на протязі 20-го століття проводили кілька кампаній по боротьбі з різними тваринами, відзначає Немерцелов. Достаточно серьезные экологические последствия имела кампания по уничтожению воробьев. То есть, казалось бы, воробьи – зерноядные птицы, уничтожают наш урожай, но уничтожение воробьев привело к тому, что колоссально размножились вредители сельскохозяйственных культур, и, соответственно, урожай был потерян. Они занимаются фактически контролем численности таких животных. Помимо грызунов, они могут охотиться и на различных птиц, и, в принципе, с одной стороны, это достаточно важно, потому что в последние годы мы с вами сталкивались с эпидемиями птичьего гриппа и с другими заболеваниями, которые передаются от животных к человеку. У природі існують тонкі, невидимі зв'язки, які стосуються кожного з нас. Бездомні тварини – частина екосистеми Одеси, і ставитися до них потрібно шанобливо, підкреслює фахівець. И поддержка уличных животных, контроль за их численностью, в принципе, это тоже в наших интересах, потому что действительно в одесских дворах, подвалах, катакомбах достаточно часто можно увидеть тех же мышей и крыс, то есть те же голуби могут являться переносчиками птичьего гриппа, и наличие в городской экосистеме таких хищников, в принципе, способствует ее стабилизации и фактически оздоровлению популяции тех же животных, которые обитают на территории города. Це ще раз підтверджує, що вуличні тварини – це захист людини від інфекцій і різних захворювань, підкреслює доцент. Это те живые организмы, которые опосредованно защищают нас с вами от заболеваний, которые переносят их жертвы. То есть это как в ситуации с волками, которые являются санитарами леса и в первую очередь охотятся на ослабленных или больных животных, препятствуя возникновению эпидемий и распространению различных заболеваний. Своєчасна стерилізація, лікування хворих собак і кішок, збільшення кількості притулків і волонтерських установ допоможе зробити вуличних собак і кішок безпечними для оточуючих і забезпечити їх мирне співіснування з жителями міста. Особливі заходи треба застосовувати до колишніх господарів тварин, які викидають улюбленців на вулицю і не несуть за це ніякої відповідальності, вважає Володимир Немерцалов. Виною всьому людська безвідповідальність вважають опитані нами жителі міста. Ну, це нормально, тому що багато люди не розуміють всю відповідальність за животное, яке вони беруть себе домой, в сім'ю. Вони можуть через год його просто вивести на вулицю і оставити. Тому це є везде, це було завжди і буде. Тому я вважаю, що це вже відносно нормально. Я думаю, что это нехорошо. Как в цивилизованных странах есть много приютов, там просто так они по улице не ходят. Я точно не знаю, но уверена, что не ходят. Ну, плохо, плохо, я думаю, что плохо. Я думаю, плохо, но некоторые даже просто их на улицу выкидывают, собак там привязывают и уходят. Ну, это погано, что они бездомні, что их выкидывают на улицу. Это плохо, потому что после того, как люди покупают себе домашних животных, они переезжают и чаще всего из-за этого их выбрасывают на улицу. Більшість одеситів люблять бездомних тварин і готові допомагати тим, що в їх силах. У меня, если бы были средства, я бы приют какой-то создала, не знаю, и бы там с ними жила. Ну, я вообще любитель их и иногда покупаю корм, кормлю. Я считаю, что бездомные животные – это нормально, в каждом городе они есть, но ненормально то, как их пытаются отловить и отравить. Я считаю, что лучше было бы их как-то позаботиться о них и сделать все возможное, чтобы они не чувствовали себя забитыми и обиженными. Я вообще живу в городе Южном, у нас очень много бродячих собак, огромное количество. И когда я ходила, когда еще училась в институте, я ездила с Южного в Одессу. И стаи собак просто бегали вокруг меня, было страшновато. Но, слава богу, они не агрессивные в большинстве случаев. Я не замечал, чтобы в Одессе было много там именно бездомных животных. Ну, вообще, в основном, я, если вижу, то они все с бирками на ушах. То есть, если с бирками, то стерильные. Ну, я тварин взагалі люблю. Бувало, як я їздила в музичну, то там ми купляли булочки, то ми теж підкормлювали трохи так собачки, бігали.
Ну, я сейчас не здешний, только приехал в Одессу. В своем городе я носил с собой обычно миску летом и бутылку воды, чтобы на всякий случай, если увижу какую-то бездомную собаку, налить ей воды. И корм у меня всегда был в пакете. Я постоянно носила с собой на пакетик с кошачьим кормом для котят. Бывает иногда, ну, чисто такого вот остатки. Карати треба не тварин, а людей, котрі їх зрадили, вважають наші респонденти. Дієвіше за все ввести штрафи, вважають опитані. Скоріше всього, животних просто не повинні вибрасувати, це повинно бути уголовне наказання, штраф хоча б, щоб люди думали перед тим, як брати животне і не вибрасувати потім на вулицю. Якийсь закон повинен вийти, щоб карали за це, що викидають на вулицю тварин. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, писав колись Екзюпері. А психологи стверджують, що бездомні тварини – це додатковий привід людям проявити свої кращі якості. Такі як доброта, відповідальність та милосердя. Будьте добрішими і не забувайте про братів наших менших, які часом потребують елементарної – миски їжі або води у літню спеку. Дніпро – найбільша ріка в Україні. Його води протікають територією трьох країн. Загальна площа – 511 мільйонів гектарів. 58% басейну Дніпра знаходиться на території України. На сьогоднішній день екологічний стан річки є актуальною проблемою для науковців. На сьогоднішній день проблема Дніпра – це є критичним питанням національного, я б сказав, навіть міждержавного рівня трьох країн сусідніх. Питання екологічного і покращення екологічного стану Дніпра самою державою Україною буде дуже важко вирішено, адже потрібно залучати міждержавні домовленості, договори. За словами доктора сільськогосподарських наук Віталія Пічури, промислова, сільськогосподарська та комунальна галузі вважаються основними, що негативно впливають на загальний стан Дніпра. В порівнянні з природним станом, який був порушений з 1935 року, на початку будівництва першого водосховища, це Запорізьке або Дніпровське, що називається, сток середньорічний знизився на 25%. Тобто промивна здатність, воно масштабно знизилося. Окрім того, збудовані на річці гідроелектростанції та водосховища вже порушили його природну систему. Непоправну шкоду наносить і змив сільськогосподарських угідь. Все, що потрапляє до ґрунтових вод, змивається у Дніпро. Застарілі міські та майже непрацюючі зливові системи не мають необхідних фільтрів. Відповідно, також потрапляють до басейну річки. На даному етапі абсолютно відсутні протиерозійні заходи, які би зменшували надходження цих фізичних решток з поверхні сільськогосподарських земель. Води споживаються з Дніпра, це близько 5 мільйонів квадратних кубічних метрів. 400 з них мільйонів кубічних метрів повертається абсолютно без єдиної очистки. Щодо питання заглиблення Дніпра, Віталій Пічура зазначає, на даному етапі це є масштабним проєктом, який має здійснюватися на державному рівні. Малі річки, які, з яких надходять 80% саме води до річки Дніпра акумулюється, на 40% вони, їхня довжина скоротилася. Тобто відновлення річки Дніпро необхідно розпочинати саме з джерел надходження води, з малих річок. Через засмічення поверхні Дніпра, замулення, обміління та нестачу кисню гине риба. Із складу цінних видів риб дуже багато вже зникло, а деякі занесені до Червоної книги. За словами завідувача кафедри водних біоресурсів Павла Кутіщева, під великою загрозою сьогодні опинилися і раки. Зараз, можна сказати, виживають сильніші такі малоцінні види риб, які, такі, наприклад, як карась, як тюлька. І вони зараз складають левову частку в промислі. Зміна клімату також значно вплинула на водну фауну Дніпра, адже при високих температурах деякі види водоростей починають активно рости. Звідси виникає проблема цвітіння, а вже при розкладанні водорості забирають необхідний кисень, якого потім не вистачає рибі, після чого відбувається її замор. Оскільки клімат потеплішав,
Влітку відбувається інтенсивне випаровування прісної води. І по низі Дніпра, річка Дніпро стає мілкішою. Ми, звісно, розраховуємо на весняний паводок, який буде наповнювати своїм джерелом і збільшувати водність Дніпра, але весняний паводок, порівнянні з минулим природнім станом Дніпра, скоротився зараз в 3 рази. Всі процеси, які відбуваються у Дніпрі, мають серйозні наслідки. Аби врятувати унікальну долину Дніпра, необхідне системне планування, створення чітко визначеної водної політики, посилення контролю і підвищення планки штрафних санкцій за екологічні правопорушення, а саме за скиди забруднювальних речовин у поверхневі води, а також необхідне будівництво та модернізацію очисних споруд. Тож треба прикласти чимало зусиль та вкласти суттєві інвестиції. Наразі ж дикі вчені намагаються крок за кроком, власною ініціативою та силами, вирішити це критичне питання. Десна обміліла, вода відійшла від берегової лінії на 15-20 метрів. На початок пляжного сезону, який розпочався 1 червня, рівень води складав 2 метри 17 сантиметрів. На кінець серпня картина змінилася, і це видно неозброєним оком. На кінець купального сезону всього 74 сантиметри над нулем поста. Тобто вода опустилась на 1,43 метра, і зараз чітко по пляжу видно, що немає ніяких ям, немає ніяких углублень. А тих, що люди говорили в початку купального сезону. Тобто пляж относительно рівний, і люди можуть також відпочити. Неоднократно дно перевірялося, 300-метровий пляж, ям немає, дно практично рівне, там, де русло ріки, є углублення. Воно йде рівне вдоль всього пляжу. Глибина на сьогоднішній день в руслі ріки – від 1,80 метра до 2 метра 30 сантиметрів на протяженні 300 метрів. На початку сезону в районі пляжу «Золотий берег» потонуло 4 особи, тіло одного із загиблих шукають і досі. Причини трагедії невідомі. Списати все на річку не можна, оскільки вона була обстежена водолазами і не становила ніякої загрози. Чернігівці, яких ми зустріли на «Золотому березі», кажуть, все ж купатися вони спочатку боялися. Та страх швидко зник, особливо тепер, коли глибина зменшилася в рази. Пливеш і ну, нормально так. Ні ям, ні таких от водоворотів, нічого нету. Вона реально мілка, тому що от можна чуть проплити, а потім можна на середині вже стояти по пояс. Пляж ушов, ну, за те, що зараз пляж красивий. Єдине, що от видно, що берег на той стороні, він став ближче. От там же той коси раніше ж не було. Ну, якби вона була, може, ну, не така. Зараз посередині Десни теж, в принципі, можна стояти. Я туди не пливу. Микола Гоголь, начальник КП «Паркування та ринок», відповідальний за пляж, розповів, що пізніше буде видно, які роботи необхідно провести у зв'язку зі зниженням рівня води. І чи потрібно буде це взагалі. По окончанню, скажімо, пляжного сезону будемо дивитися, що можна зробити, або вже нічого не треба робити по береговій лінії. То ли намивати далі і укріпити ще сильніше. Быстрее всего, что первая шпора, которая находится в начале пляжа по течению, будет удлиняться, вот, будет подмываться песок, будет укрепляться береговая линия. Пляжний сезон на Золотому березі закінчується на 31 серпня, як це було раніше, його продовжено ще на 2 тижні до 15 вересня. Адже погода дозволяє, відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Всі локації, які працювали до цього, діятимуть і надалі. Рятувальники слідкуватимуть за безпекою. Єдине, що змінили, так це графік пляжу з 10 до 19.00. Це місце, де гори підходять так близько до ріки, що утворюють каньйон, руслом якого тече річка. Ці круті, скелясті та порослі зеленню береги – Дністровський каньйон. Найпопулярніший вид активного відпочинку тут – сплав по річці Дністер, куди ми і відправилися. Перед тим, як розпочати, кожен пройде обов'язковий інструктаж та отримає свій рятувальний жилет. Опустили воду, підтягнули до себе. Працюють обидві руки. Одна вирівнюється, друга згинається. В цей момент ця розгинається, ця згинається. 13 кілометрів. Таку відстань долатимемо ми разом із українською діаспорою. Ці хлопці та дівчата – учасники з 8 країн світу проекту «Дністер. Ріка єднання». Сюди вони приїхали, аби краще пізнати наш край.
Я вважаю, що це прекрасна організація, на якій, верніше, прекрасний івент, на якому люди, українці з усього світу, можуть познайомитись і установити якісь нетворкні зв'язки. І я вважаю, що це дуже цікаво і дуже важливо. Зазвичай такі сплави річкою Дністер бувають одноденні та багатоденні. Підготовка до них, навіть мінімальна, кажуть організатори, все ж потрібна. Має бути моральна ваша підготовка до того, що ви готові одягнутися в жилет, тобто стати практично якимось таким невеличким моряком і вийти на воду. Відчути, що вас несе вода. Адже основна тут течія, на якій ви на катамарані і підкеровуєте собі максимум це весло. Учасники такого водного походу, перебуваючи на воді, насамперед мають дослухатись до порад команд супроводжуючого, аби уникнути різних непередбачуваних випадків. Сплав – це в першу чергу командна робота. Тут ми один одного як підбадьоримо, так і мотивуємо. Команда, вперед! І раз! Замість екстремальних відчуттів тут лише помірне фізичне навантаження. Споглядання пейзажів, які, повірте, зачаровують кожного. Ось Теона приїхала із Грузії. Дівчині з українським корінням, зізнається, полюбились такі рідні для неї краєвиди ще під час першої мандрівки на Тернопільщину. Чортків – це любов. І тоді я зрозуміла, що є багато місць, але файно одне – і це Тернопіль. І після того я жоден раз не пропускаю нагоди, щоб приїхати в Тернопіль. І обов'язково, якщо десь їду повз, якщо зі Львова, або заїжджаю, або намагаюся тернополян до себе затягти в Львів. А такі зустрічі, каже, ще більше надихають її приїжджати сюди частіше та пишатися тим, що Україна – частина її життя. Я все більше буду поглибшуватись до того, щоб діаспора розвивалася і щоб найголовніше, щоб ми не залишалися, тому що до цього завжди було, що діаспора окрема є, і Україна існує окремо, і це було якось два різні тіла, і мені то дуже не імпонує. І я вважаю, що це одне і невід'ємне. Маршрут такої подорожі проходить по кордону кількох областей. Віддаленість від цивілізації та повна релаксація. Обравши такий вид відпочинку, відволічатись від щоденних клопотів та просто усамітнитись з дивовижною природою.